Понад 1000 доказів зародження української державності представили на виставці «Скарби, що зберігав Дніпро». Її відкрили в історико-культурному комплексі «Запорозька Січ». В експозиції – знахідки з дна Каховського водосховища, які виявили після підриву окупантами дамби. Старший науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Андрій Денисенко каже, деяким експонатам більше 300 років. Тут знаходиться декілька варіантів списів різних модифікацій, а також від гармат – це шрапнель, ядра. Це час дії січей, тобто це 17 століття. За масовістю цих знахідок ми можемо казати, що населення було досить потужне. Воно займалось власним виробництвом, налагоджені економічні були зв'язки. Андрій Денисенко каже, серед зброї, яку вдалося знайти у товщі мулу та піску, є й прототип сучасних уламкових снарядів – скляне ядро для гармати. Звісно, тут скло було не таке якісне, як в пляшках або кришталь якийсь, але завдання було, можливо, і в тому воно і полягало, щоб воно не було досить якісним, але при цьому воно розвалювалося під час пострілу, тобто його недоліки як скла були перевагою як уже в бойовому використанні. Монети, елементи побуту та посуду – ними показано життя трьох січей – Томаківської, Чортомлицької та Підпільненської. Старша наукова співробітниця заповідника Хортиця Наталія Чергік каже, особливо цікавим відкриттям став кахель 18 століття. Кахляна, особливо полив'яна кахля, зазвичай асоціюється з якимись західними більш землями. І тим не менш ми зустрічаємо серед археологічних знахідок і от таке кахляне оздоблення притаманне саме для нашого регіону, для Запорозького регіону. Використовувались як рослинні орнаменти і дубове листя, і на жолоді, і на ті квітки, які притаманні для нашої, для степової України. Всі 1019 експонатів збиралися співробітниками заповідника, які з перших днів повномасштабного вторгнення долучилися до лав Збройних сил України. Вони понад місяць працювали буквально в декілька десятків кілометрів від лінії фронту. Тобто на тих місцях, які були Запорозькі Січі. І це треба було робити швидко. Ця територія, по-перше, заростає дуже швидко, ну а по-друге, дрони літають, вибухається все. Сергій Дударенко каже, виставка здатна продемонструвати, як на теренах Запорізького краю зароджувалась та розвивалась українська державність. Матеріальне свідчення зародження існування української нації. Те, що завжди намагається заперечувати окупант, українська нація існувала задовго до створення Російської імперії. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.